Папка для креслення, зошити, щоденник, олівці, лінійки та фарби. З такими повними рюкзаками сьогодні з Карітасу піде понад 100 дітей. Благодійну акцію тут організовують уже 5-й рік поспіль. Загальна сума канцтоварів в одному портфелі – від 170 до 200 гривень. На ці гроші благодійний фонд «Карітас» закупив все необхідне. Гроші збирали на території Коломийсько-Чернівецької єпархії. Відрадно й те, що окрім коштів, небайдужі люди приносили портфелі та канцтовари. Було дуже приємно, бо просто приходили люди, наші сусіди навіть звідси, і просто приносили там два рюкзаки. Прийшов хлопець, приніс, пожертвував 10 рюкзаків, сказав, що так, це не цю акцію, це тут. Ми йому подякували, було дуже приємно це бачити. Ну і канцтоварів десь в кожному рюкзаці десь на суму 170-200 гривень. Маленький Валентин цього року йде у 1-й клас. За портфеликом до Карітасу прийшов з бабусею. Це перший подарунок їхній сім'ї від благодійного фонду. На знак подяки вивчив віршик. Через річку, через поле я піду постещу в гори і смиріччі заспіваю, як я землю кохаю. Іду до школи. Який клас? 1-Б. Своєму подарунку радіє і 14-річний Михайло. З друзями розглядає кожен зошит, дивиться на ручки та олівці. Половину планує віддати молодшому братику. Мама ще зарплати не буде мати, і це полегше, бо вона лише витратила багато грошей, щоб пустити першого молодшого братика в садок, у школу. 1-й клас. Ходжу в Карітас вже рік, мені тут подобається, багато друзів, їздили в різні поїздки, було в Чернівцях, ходили за Ваницею і було в таборі відпочинку. Загалом благодійний фонд «Карітас» ощасливив перед 1 вереснем 110 дітей. Серед них 25 знаходяться на обліку в районному центрі соціальних служб для сім'ї дітей та молоді. Працівники цієї установи та «Карітас» співпрацюють уже рік. Подарунки до Дня знань – третя спільна акція. Проводили різдвяну акцію, це «Прийди до нас Миколаю» на протязі року. Це було до Великодня, ми проводили акцію спільно з Карітасом. Тобто це вже третя акція і приблизно десь, якщо підрахувати загальну суму дітей, які ми спільно могли допомогти їм, це десь близько 300 дітей. Благодійну акцію «Шкільний портфелик» «Карітас» організовує традиційно. Цього разу вона вже є 5-ю. Цікаво та відрадно, що з кожним роком допомогти потребуючим дітям погоджується все більше людей. До прикладу, минулого року за зібрані кошти волонтери подарували ранці тільки 60 школярам. Цьогоріч ця кількість зросла вдвічі. Юлія Струк, Андрій Гарашчук для подій телеканалу НТК.